Доброго дня! Сьогодні я вам пропоную гарний такий цікавий узор об'ємна косичка. Так він виглядає на лицеву сторону. Такий об'ємний, гарний рельєфний узор. Так, його розтягнути. Пишний. І така виворітня сторона його. Для в'язання цього узору потрібно набрати кількість петель кратно 3 і 2 петлі для симетрії узору. Рапорт узору складається з 4 рядів. Я набрала певну кількість петель і приступаю. Перший ряд починаємо в'язати. Кромочна петля знімається на початку ряду. Далі йдуть 2 виворітні петлі. Далі з протяжки, між петлями протяжка. Прив'язуємо лицеву петлю. Лицева і знову з протяжки петлю прив'язуємо лицевою. Отакий рапорт першого ряду узору. Продовжує 2 виворітні, протяжка, лицева і знову протяжка. Дві виворітні, протяжка, лицева, і протяжка. Дві виворітні. Протяжка, лицева, протяжка. І в кінці ряду 2 виворітні петлі і кромочна виворітня. Це прив'язаний перший ряд узору. В другому ряді петлі в'яжуться так. 2 лицеві, 3 виворітні. По рисунку, як виглядають петлі, так ми і в'яжемо їх. 2 лицеві, 3 виворітні. І так до кінця ряду. В кінці кромочна виворітня. Третій ряд. Маємо такий. Кромочну знімаємо. 2 виворітні. 3 лицеві. 2 виворітні. І 3 лицеві. І в кінці ряду буде 2 виворітні петлі і кромочна виворітня.
Це був третій ряд узору, четвертий ряд. В'яжемо дві лицеві, тепер три петлі виворітні, прив'язуємо одною петлею виворітні, три петлі разом. Знову дві лицеві, три петлі разом виворітньою петлею, дві лицеві і три петлі разом, дві лицеві, три петлі разом. І в кінці ряду дві лицеві, кромочна виворітня. Це ви прив'язали весь рапорт даного узору. Оце виворітня сторона і лицева. Вже вирисовуються косички пишні такі. Далі в'язати узор – це повторювати з першого по четвертий ряд узору. Ще раз показую на полотні. Гарно виглядає, досить об'ємне в'язання, пишне і гарно дивиться. Дякую за увагу. Запрошую на свій канал. До побачення.